Абітурієнти занепокоєні функціонуванням сайту електронного вступу до вищих навчальних закладів. У перші дні вступної кампанії частина випускників не змогла подати заяви через збої в роботі сервісу. Подробиці наша знімальна група дізнавалася в приймальній комісії одного із тернопільських вишів. Нагадаємо, що цьогоріч відбулися зміни в системі вступу до вищих навчальних закладів. Зокрема, подавати документи абітурієнти можуть тільки через електронний ресурс. Більшість вступників такою умовою задоволені. Не потрібно витрачати зайвий час чи кошти на дорогу. Особливо це стосується абітурієнтів з інших міст. Та чи готовий сайт електронного вступу до повноцінного функціонування? Не потрібно їхати, це можна зробити на місці і хтось може допомогти. Ну, наприклад, як хтось їде далеко їхати, не знає міста, не знає, куди йти. Електронний вигляд кращий. Важко. Сайт трошки перегружений. Ага, сайт зараз перегружений? Так. Я чула, що вже не наготувалася робити сайт, ще ні? Можливо. А ви намагалися подати електронний? Так, дня два назад намагалася, але прийшлося їхати. Вже в перші три дні вступної кампанії були суттєві збої в роботі сервісу. Так, абітурієнти не могли подати документів ні з дому, ні з університетів. У приймальних комісіях такі несправності пояснюють великим напливом електронних заяв. Запевняють, що станом на сьогодні система працює успішно. Не розрахували інфоресурс системи в цілому, що буде такий наплив абітурієнтів, і через те були певні труднощі в подачі електронних заяв. Але для допомоги тим абітурієнтам, які не мали можливості подати з дому, в нашому вузі створений центр надання такої допомоги, і відповідно ті абітурієнти, які приходять до нас, вони мають можливість тут подати електронну заяву. У Міністерстві освіти і науки проблеми із перевантаженням сайту вирішують тим, що на деякий час взагалі припиняють роботу ресурсу. Це розвантажує систему. Таким чином, після подання заяви в електронному кабінеті абітурієнта, до наступного дня з'явиться інформація, що його допущено до конкурсу. Якщо проблеми все-таки виникли, вступник має можливість прийти в приймальну комісію, де йому допоможуть зареєструватися.